Ної гібридної війни хтось воює з танку, хтось в окопі, хтось з своєю зброєю обрав слово. І я прочитаю зараз текст, який присвячений Євгену Межевікіну, моєму товаришу, українському танкісту, але тут є слова, які, думаю, стосуються всіх нас. Небо у серпні, гаряче нестерпно, тягнуться ночі, важчують звуки. Хтось їздить у мерсі з відкинутим верхом, хтось їздить у танку з відкинутим любом. Господь дає чоловічу роботу стріляти, вивозити і прикривати, вриватися в пекло аеропорту, коли броняні болиця встилати. Бо є таке світло, яке не згасає, бо є така сила, яку не скурити, є те, що штовхає, і те, що тримає, наказує битись, примушує жити. Зіймається купол ранкового сонця, і правда, щось більше, ніж часом здається. Лиш той, хто змагався, і той, хто боровся, знає, як вміє битися серце, знайдеться якось, що пити, що гризти. І будуть, напевно, добрими ранки, допоки українські танкісти ведуть вперед українські танки. Хай що би не певло, хай що би не лізло будь-яку пору, сувору і грізну, є люди, яких захищає залізо. Є люди, які захищають вітчизну. Дякую. Дякую, пускай. Дмитро. Я б обрав якусь найбільш черству, але вони всі такі м'якенькі. Сподіваюся, що за черствість.